проведення міжнародного боксерського турніру пам'яті 68 героїв-десантників поновили в 2014 році після 27-річної перерви. За словами членів організаційного комітету, кількість учасників щороку зростає. Кажуть, змагатимуться імениті боксери, лідери своїх національних збірних. Склади команд мають приїхати перші-другі номера. Я знаю, що в складі збірної Молдови є неодноразовий учасник Олімпійських ігор Гажан. Раніше турнір відбувався в індивідуальному форматі, тобто боксери билися сам на сам. Цього разу організатори вирішили зробити експеримент. Спортсмени битимуться за системою стінка на стінку. Кажуть, такі змагання мають підвищити градус атмосфери. Я маю надію, що цього року він буде приємним сюрпризом для Миколаївців. Формат дійсно дуже видовищний і інтерес до турніра він буде постійним. Організатори кажуть, всі кошти від продажу квитків будуть використані для надання допомоги одному з реабілітаційних центрів міста. Ціну, суму, що ми не знаємо, але всі фінанси підуть на благотворительність. Тобто на даний реабілітаційний центр, тобто це бігова дорожка. За словами організаторів, турнір включили до офіційного календаря змагань Федерації боксу України. Шоу відбудеться у спортивній школі «Надія». Переможці отримують звання майстрів спорту. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.